Завдяки компактній конструкції корпусу і невеликій монтажній глибині вимірювальні прилади 7KM-PEC 3100, 3200 і 4200 призначені для монтажу в розподільних щитах. Відповідність міжнародним стандартам забезпечує практично необмежені можливості для використання приладів по всьому світу. Додатковий адаптер дозволяє встановити прилад на стандартній монтажній рийці з внутрішньої частини розподільного щита. Фіксатори на защіпних кріпленнях забезпечують монтаж пристрою із ступенем захисту IP52 без допомоги додаткових інструментів. З гвинтовими кріпленнями ступінь захисту може досягати показника IP65. Легкодоступні роз'єми на пристрої забезпечують зручне підключення ліній струму і напруги. Лицьова панель забезпечує легке та інтуїтивне управління всіма функціями пристрою. А великий графічний дисплей, високу читабельність та зручність в роботі. Інтегрована функція захисту паролем і додаткове підсвічування забезпечують легке управління пристроєм. Вбудоване програмне забезпечення PowerConfig забезпечує зручне параметрування пристрою за допомогою ПК через інтернет. Налаштувати пристрій дуже просто. Потрібно підключити комп'ютер до інтернету та почати роботу. Пристрої вибираються з бібліотеки та вже мають задані параметри. Додаткові параметри вибираються з чітко структурованих списків. Ці параметри зберігаються і завантажуються в пристрій. Мережеві налаштування вимірювальних пристроїв встановлюються через Ethernet-комутатор, як, наприклад, Skylance. Мережеві пристрої підключаються до комп'ютера та одночасно управляються через PowerConfig. Всі додаткові налаштування, які при необхідності встановлюються на мережевому пристрою, дублюються на інші прилади. Компактні, легкі в експлуатації, монтажі та введені в експлуатацію. Вимірювальні прилади контролю параметрів мережі. 7KM-PEC 3100, 3200, 4200.